Вас вітає супермаркет «Насіння» і наш сюжет «Антіфейк. Стоп, підробка». Сьогодні я розповім вам, як виглядає справжня упаковка томата «Пінклер». Хочу звернути увагу, що сьогодні 16 травня 2019 року і на цей момент це єдина оригінальна упаковка. І так, на упаковці ми маємо наступну інформацію. Логотип компанії, наліпка з голограмою, назва гібриду англійською мовою, кількість насінин в упаковці, номер партії, схожість, чистота, протруєне чи ні насіння, штрих-код. На зворотньому боці ми маємо інформацію англійською мовою, назву компанії, логотип та наліпку з голограмою. Зараз я відкрию насіння, упаковку, і ми побачимо, як виглядає справжнє насіння томату «Пінклер». Як ми бачимо, насіння пофарбоване в зелений колір, насіння протруєне. Дякую вам за увагу. Гарного урожаю! Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет «Насіння». Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.